Итак, продолжим замерять. Цей у нас не прозвонюється. Я отклав, поміряв нього напругу. І цей батарейки вона прозвонюється. Один контакт. Тут у мене алюміній, анод, і катод алюмінієвий. Підкладаю монету, щоб була задіяна вся площа електроду. І так у нас показує 1,7 вольта. Тепер поміряю цей. 1,5 вольт. Тепер поміряємо силу тока. Ставлю мікроампери, міліампери. 200 міліампер шкала. Так що вам показує. З 3 до 2 падає, як бачите, динаміка не швидко падає. І тут та речовина, яка працює, мінерали, вони їх дуже мало. Пів чайної ложки. Тепер тут, де напруга вище, поміряємо ток. Як бачите, тут ток трошки менше. І навіть там, де не прозвонювалось, все одно ток менше. Тепер поміряємо в цих батарейках, яким вже 3 місяці. Я поміряю напругу. Це нам не потрібно. Так, один електрод, це корпус батарейки, і графіт. 1,5 вольт. Я поставлю на 200, щоб точніше було. Тепер іншу. Також 1,5 вольт, трошки вища напруга. Як бачите, абсолютно сухий елемент, йому вже 3 місяці. Тепер силу тока в міліамперах. Почало з 31 міліампера і падає. Ось, як бачите, ті елементи пласкі все ж таки краще працюють, бо у них там речовини в десятки раз менше. Ну, бачите, зупиняється на 2 міліамперах. Тримає. Два міліампера тримає. Ну, поступово падає. Так, тепер цей перевіримо. Так. Сила тока 28. Також поступово падає. Як бачите, воно розряджається доволі довго. Бачите, розрядка, тобто він може зупинитись. Іноді буває, що зупиняється і поступово повертається назад.
Ну, як бачите, зупинилась розрядка на 3,6. В наступному відео я покажу свої досвіди, тобто я хочу, використовуючи цей принцип, збудувати більш потужну батарейку, тому що